Порі ми в прямому ефірі, але сьогоднішня наша передача не є традиційною. Сьогодні у нас не щовечірня тема дня. Сьогоднішня наша передача називається «Звіт наживо». Раз на місяць ми визначаємо серйозну тему, запрошуємо керівну особу, і у неї дізнаємось подробиці все, що стосується цієї теми. От щодо сьогоднішньої теми нашої розмови, її, звісно, підказує, ну, це, власне, як завжди, саме з життя, завершується навчальний рік і розпочинається дитячий оздоровчо-відпочивальний сезон. Тож сьогоднішня наша розмова буде цікава мамам, татам, бабусям, дідусям, педагогам, тому що незабаром наші діти роз'їдуться, як кажуть у Дніпрі, в лагеря. От, власне, як буде тривати, як буде організований в нинішньому році дитячий оздоровчо-відпочивальний сезон? Можливо, якісь новинки нас чекають. Я так думаю, що корисну інформацію ви почуєте сьогодні. Отже, в студії ведучий Влад Вайцеховський, за режисерським пультом Наталя Астратова, редактор ефіру Ірина Стрижка. Ми вдячні вам, що ви складаєте нам товариство цього травневого вечора. Нагадаю, ви зможете слухати нас на хвилі українського радіо Дніпро-ФМ. А якщо у вас виникне бажання задати питання, висловити думку, долучитись до нашої розмови, ви зможете зробити це за телефоном, який легко запам'ятати. 097-500-51. Мова сьогодні йде про дитяче оздоровлення. У нас багато пільгових категорій, багато різних нюансів, деталей. Якщо у вас є бажання з'ясувати їх, от сьогодні у нас фахова людина, яка відповість на всі ваші питання. А зовуть цю фахову людину Валентина Сливна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Валентино. Вітаю. Давайте, знаєте, з чого почнемо? Щоб наші глядачі зрозуміли от ресурсну базу, де можуть відпочити наші діти, ми підготували невеличку інформацію. Давайте послухаємо і далі почнемо нашу розмову. Добре. Будь ласка. Дякую. Цьогоріч передбачено забезпечити оздоровленням і відпочинком 183 300 дітей. Це 60% від загальної кількості дітей шкільного віку, у тому числі 84 700 дітей пільгових категорій. Загалом в області 305 509 дітей шкільного віку, у тому числі 150 536 дітей пільгових категорій. На оздоровлення та відпочинок дітей планують направляти у 794 пришкільні табори та позашкільні заклади, у 20 заміських дитячих закладів, розташованих на території області, 15 дитячих установ, розташованих у інших областях, власниками яких є підприємства області, 10 дитячих санаторіїв області, путівки, які надходять від Міністерства охорони здоров'я, 3 дитячі центри «Молода гвардія» місто Одеса, «Артек», «Лісовий» Київська область, путівки, в які надходять від Мінсоцполітики України. На проведення оздоровчої кампанії за рахунок місцевих бюджетів цьогоріч заплановано використати 75 мільйонів 300 тисяч гривень. З них з обласного бюджету 29 мільйонів 800 тисяч гривень. Вже оздоровилося 1220 дітей. Із них 420 за рахунок держбюджету у дитячих центрах «Молода гвардія» і «Артек», 800 дітей за рахунок обласного бюджету у дитячому центрі соціальної реабілітації «Перлина» Придніпров'я. Отже, пані Валентино, наші цифри співпадають? Співпадають. Скажіть, будь ласка, проєкт називається «Звіт наживо». Якщо говорити про дитяче оздоровлення дітей, ну от цифра, 183 тисячі дітей планується оздоровити цього року. А якщо от говорити про звіт, от у чому для вас звіт, коли мова йде про оздоровлення дітей? От у чому, які критерії тут є, які можна виміряти? Я вам скажу, по-перше, діти – це найдорожче, що в нас є, і ми всі відповідаємо за здоров'я і життя дітей, а їх відпочинок – це дуже важливий напрямок у нас в роботі, тому що як відпочинуть наші діти влітку, так вони будуть і навчатися. Тому це вимір, ну, скажімо, достатній для того, щоб залучити ці ресурси, щоб дітей оздоровити, тому що в області 305 тисяч дітей, а це дітки, які, ці цифри, вони, можливо, сухі, але це не менше ми плануємо оздоровити в цьому році, це 60%, це й пільгові категорії, і ті, які в пришкільних таборах. В плані того, що
Сьогодні закон України передбачає про оздоровлення і відпочинок дітей, передбачає охопити дітей пільгових категорій, це так. Діти, які потребують особливої уваги. І на ці направляються кошти як з державного бюджету, так і з обласного, і з місцевих бюджетів. Хочу сказати про те, що ці діти, які відносяться до пільгових категорій, вони всі сьогодні обізнані, тому що всі знають, де їх права, куди треба звернутися. Це робить батьки, да? Так, ну, безумовно. І куди треба звернутися. І це діти, які виховуються в багатодітних сім'ях, так. Це діти з малозабезпечених сімей, це дітки-сироти, діти, які під опікою, діти, позбавлені батьківського піклування, дітки з обмеженими фізичними можливостями, діти, які є переможцями олімпіад, це обдаровані діти, діти-відмінники навчання, діти воїнів АТО, які воюють, які батьки яких мають статус учасника бойових дій, і діти, які, батьки яких загинули в зоні АТО, і взагалі ті, які діти, батьки загинули, теж мають право і відносяться до пільгових категорій. А от скажіть, коли мова йде про пільгові категорії, от як ця пільговість спрацьовує, коли мова йде, ну, про суму коштів, яку треба сплатити за путівку? Є безкоштовні, є там 50%. От як це, коли в яких випадках? Влад, по-перше, за рахунок обласного і місцевого, я далі скажу, які придбаваються путівки, це безкоштовно для всіх пільгових категорій, так. Абсолютно. Що стосується Артеку і Молодої гвардії, це державні заклади, які фінансуються з державного бюджету, і є особливий порядок фінансування і використання цих путівок, то там розмежовано. На 100% пільгу мають діти сімей загиблих, діти-інваліди, діти з багатодітних, діти, які з малозабезпечених сімей, а дітки, які обдаровані, в залежності від того, який в нього диплом. Якщо це диплом всеукраїнський, там 20% тільки сплачують, якщо диплом міжнародний, там ще менше і так далі. 50% – це якщо районна олімпіада чи там міська. 50%. Оце діти обдаровані або відмінники, батьки сплачують певну суму. І то тільки, я повторюю, в Молоду гвардію і в Артек. Молода гвардія у нас Одеса, Артек у нас на сьогодні місто Київ. А все інше, що придбавається за рахунок обласного бюджету чи місцевого, і для цих дітей обдарованих є безкоштовні путівки. Тому порядок такий. Для того, щоб зрозуміли батьки, і вони знають, і куди звертатися. Сьогодні у нас створена так звана вертикаль, як ми кажемо. Вони повинні звертатися в управління праці та соціального захисту населення. У нас тільки в 6 містах там і 2 районах, на сьогодні сім'я і молодь, або освіта, куди звертаються за путівками. І в організаційному плані ми сьогодні вже створили штаб такий, в березні місяці є розпорядження, створений штаб по організації літнього відпочинку дітей, і будемо, скажімо, організовувати на належному рівні. А от слухайте, батьки, ну, звісно, знають, куди треба звертатись, але всі ж, я так підозрюю, хочуть, щоб їхні діти відпочивали на морях. А от там же, де в області вже, ну, от чи є черга, скажімо, чи є там цей табір популярний, а це, ну, не такий, можливо. Але якщо безкоштовно, так, то добре, з'їздимо. От яке ставлення тут в таких випадках? Скажу, по-перше, батьки повинні заздалегідь готуватися до літнього відпочинку, а не тоді, коли прозвучав останній дзвоник і біжать всі за путівками в управління соцзахисту. Або подивляться нашу передачу. Так, або подивляться, і зараз всі позвонять і побіжать. По-перше, це заздалегідь треба так. Вони звертаються в управління праці та соціального захисту населення, пишуть заяву, це можна розпочинати з січня місяця. Пишуть заяву, подають свідоцтво про народження дитини, тому що правом користуються діти від 7 до 17 років, і далі підтверджують свій статус пільговика, тобто або це посвідчення сім'ї загиблого, або ж це батько-учасник АТО, або ж це, скажімо, довідка про те, що сім'я відноситься до категорії малозабезпеченої, або ж це довідка дитини-інваліда, ну, підтверджують пільгову категорію. І оці документи, вони дуже простими, або ж копії там дипломів, цих, які переможці певних олімпіад. Це прикладається, і вже тоді в районі, скажімо,
забезпечують, знають черговість, яка скільки дітей потребують. Ми ж плануємо, коли кошти і придбання путівок, ми виходимо з якихось гіпотетичних пільгових, да? Тобто тут кількість. Я так зрозумів, що дуже важливо, в який термін і чи вчасно подали заявку батьки. Так, безумовно, тому що мати повинна чи батько сказати, що вони хочуть дитину оздоровити там червень, липень чи серпень, а можливо в тих наших молодій гвардії та артиці закладах оздоровчих, там на протязі, починаючи з лютого до грудня, там тільки січень не працюють ці два заклади. Вони там є процес навчальний і так далі. Тобто батьки повинні планувати теж свій відпочинок своїх дітей і заздалегідь робити всі для того, щоб ми і в районі, і в місті, і в області запланували певну кількість путівок. Тому що ці кошти передбачені і в обласному бюджеті, і в районному, і в місті. На сьогоднішній день у нас 1,5 мільйона і в обласному, ми придбаємо 150 на моря. Як ви кажете, тому що да. А скажіть, будь ласка, якщо говорити не про пільгові, а про загальні категорії, де батьки сплачують вартість або повної путівки, або там профспілки допомагають, буває це теж. Ще не пізно звернути? Ні, не пізно, тому що, по-перше, є заклади у нас наших підприємств, які знаходяться і на морі, це 15 закладів, і батьки дійсно там, які не відносяться діти до пільгових категорій, вони звертаються за місцем роботи, і там теж певні діють програми, придбавають для пільгових, для дітей підприємств, там теж діє така програма, що вони її дають по певним якимось зниженим цінам. І тому діти, які сьогодні батьки працюючі організовано, вони теж мають можливість оздоровитися в цих закладах, які знаходяться і на території, тому що на території області в нас 20 закладів, так, які будуть надавати. І вони ж різної форми власності, як державної, так і приватної. Це і підприємства. Власники є підприємства. Там оздоровлюються не тільки діти пільгових категорій. Це путівки ці закупляють місцеві органи влади. Угу. Але там оздоровлюються діти і працівників цих підприємств і закладів. Я вдячний вам, що ви згадали, що у нас є заклади різної форми власності. Тому що от зараз хочеться перейти до теми безпеки. Там дуже багато і харчування, і пожежна безпека, і багато аспектів. Ну, давайте для початку послухаємо. От ми звернулись вчора до нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій за коментарем, як вони, яку роботу вони проводять щодо безпеки. Будь ласка. В маї місяці ми повинні провести перевірку лагерів. Всього по Дніпропетровській області насчитується 20 таких об'єктів. Перевірка тільки почалась, перевірено 2 об'єкти, це в Новомосковському районі Серло, Орловщина. До кінця мая будуть перевірені всі остальні об'єкти. На что мы хотим обратить внимание? Это в первую очередь автоматика, это автоматическая пожарная сигнализация, оповещение людей на случай возникновения непредвиденной ситуации пожара. Это пути эвакуации из корпусов, в которых находятся люди, дети. Это первичные средства пожаротушения, огнетушители. Чтобы эти все вопросы были выполнены. Также электрохозяйство, электрическая проводка, розетки, нагревательные какие-то приборы, чтобы они соответствовали тем нормам, которые имеются. При проверке таких объектов, как детские оздоровительные лагеря. Отже, у нас деякі технічні незручності. Якщо ми матимемо змогу дослухати пана з ДСНС, то дослухаємо. Але от він далі говорить, що у нас по суду на вчорашній день був закритий через недотримання вимог пожежної безпеки один табір. Сьогодні, виявляється, їх вже два таких. От скажіть, будь ласка, перспективи цих таборів. По-перше, я хочу тут привернути увагу, що ще раз, що в нас є такий штаб на рівні області, який перевірив всі ці заклади. Тобто туди виїдуть до початку відкриття, у нас є графік відкриття закладу, і до початку відкриття цього закладу, цих 20, виїде штаб, це будуть органи, які відповідають за безпеку пожежну, це харчування, це медичні послуги. Виїжджає туди 5, скажімо, відповідальних, комплексна перевірка, яка перевірить готовність закладу до початку оцього сезону оздоровчого. І в обов'язку це буде, скажімо, на сьогоднішній день буде така перевірка жорстка, тому що ми знаємо, які в нас були негаразди в Одесі, і сьогодні дуже гостро стоїть це питання. І от про це колега говорив, що сьогодні вони
вони вже розпочали ці перевірки. І сьогодні ми провели на рівні області нараду. Ми скоординували дії установ, які відповідають за пожежну безпеку, поліції, медичних закладів, харчування дітей, ті, які відповідають за охорону закладів. Наші дії скоординовані. Сьогодні кожний роз'яснив, у нас були присутні директори цих закладів, власники. Всі форми власності? Абсолютно, всіх, абсолютно. Сьогодні в нас на нараді були всі ці форми власності, власники і 20 закладів. І сьогодні на оці 20 закладів до 1 липня буде складений так званий державний реєстр. Сьогодні на рівні області і держави є відповідні реєстратори. Це для того, щоб це належним чином оздоровча кампанія проходила влітку, оздоровча кампанія дітей. І мова йшла про два заклади, які по суду були закриті, але директори сьогодні були присутні, вони пояснили про те, що вони вжили вже відповідних заходів, і тоді вони звертаються до суду, і суд знімає, скажімо, цю заборону. Тому що вони планують відкритися, і скажімо їх ще так. Раз перевірять? Безумовно. Їх, а як же, їх повинні допустити пожежники до роботи. Безумовно. Слухайте, от ми зараз говоримо про... якщо... Історія минулого року з Бердянським табором «Лазурний», куди поїхали діти учасники АТО, отруїлись. Ну там чиновники не спрацювали, тому що там і табір був, не всі документи в порядку. Але я до чого веду? Скажіть, будь ласка, які у вас є механізми впливу от на табори, які не входять у це число 20, умовно кажучи, наших, але з якими органи місцевого самоврядування, можливо, об'єднані територіальні громади, будуть укладати або укладають договори, от як можна їх перевірити, коли це десь далеко, а чиновники не завжди, як виявляється, компетентні на місцях? Зрозуміло. По-перше, ми робимо так. Я розкажу, як ми робимо на обласному рівні. Ми кожний рік закладаємо в обласний бюджет певні кошти. На сьогодні це 1 200 000. Це буде 150 путівок на море, і 23-го ми проводимо вже 23 травня ми проводимо аукціон. Перш ніж ми безумовно відбираємо кращих. Безумовно, дивимося і по ціновим пропозиціям. Але перш ніж заключити і підписати договір, ми обов'язково виїжджаємо в цей заклад. Це, якщо він, безумовно, ми пропонуємо, це буде море, то ми командою, яка сьогодні відповідає, виїжджаємо і дивимося. Тому що те, що ми побачимо, ми тоді тільки після побаченого підписуємо відповідні договори, а не просто всліпую, відкривши тендерні пропозиції, побачивши це на сайтах і так далі. Оце отакі на сьогоднішній день це тільки так можна робити. Іншого варіанту не існує. Ну, безумовно. Це ж, по-перше, йде оздоровча кампанія, терміни, дітей вже треба оздоровлювати червень, липень і серпень. І тому до того обов'язково виїхати і подивитися, наскільки готовий цей лагер, який сьогодні ми вважаємо тендерним комітетом, він переміг у нас на аукціоні як найкращий з найкращими пропозиціями. Поки що так, це до початку, але далі вже, якщо, скажімо, скарги батьків, буває таке, наприклад, діти поїхали відпочивати, але діти скаржаться батькам, що погане харчування чи ще щось, ми теж виїжджаємо. Обов'язково тут важливо, батьки кому тут мають скаржитись? Ну, адміністрації на місці не батьки будуть скаржитись, якщо департамент соціального захисту населення області є замовником, і він підписав договір, і діти поїхали наші туди з області, вони будуть скаржитися нам. І ми будемо впливати, виїжджати і дивитися, що так. І можуть бути так, як в місті Дніпрі, вони ж розірвали там всі договори і так далі, що цим було в минулому році. Тобто, ми можемо припинити, якщо це буде масово. Ну, у нас такого дякувати не було на протязі цих 2 років, що департамент веде оздоровчу кампанію літню дитячу. У нас ми заключали договори на Азовському морі і, скажімо, проходило все нормально. Це ми зараз говоримо про обласний. Про обласний. Точно так і на районному, і на міському. В місті Дніпрі вони теж передбачають в своїх програмах кошти. Ми ж говоримо зараз, що майже 100 мільйонів ми передбачили коштів на оздоровчу кампанію цього року. Це кошти обласні,
міські, районні і інші джерела. Загалом. Абсолютно, загалом, так. Да. І точно так же вони проходять там, де проводять закупівлю послуг, так званих оздоровчих для дітей. Вони точно так мають право перевірити, подивитися, заключити договори, а потім і проконтролювати, як діти проходять там оздоровлення. Слухайте, я тут хочу вам задати питання, ну, навіть не я. Я зараз підведу до цього питання. От після минулорічних, після Одеси, після того ж Бердянську, багатьох батьків, і я це відчув на собі, коли почав обзвонювати, ми попросили когось із відомих там громадських активістів, впізнаваних, задати вам питання. Майже всі дуже, всі говорили про гарантії безпеки дитини і дуже сумнівалися в цих гарантіях. Ну, давайте послухаємо одного молодого тата. Питання коротке, насправді. Скажите, как я, как родитель, могу проверить безопасность своего ребенка при нахождении его в летнем лагере? Ну, по-перше, батько може з нами виїхати туди. Ми можемо, якщо десь хтось з батьків сумнівається і нам позвонить, то ми можемо запропонувати навіть виїхати і подивитися, як дитина відпочиває. Ну, але з своїм коштом, я так думаю. Виїхати. Ні, чому? Ми можемо це організувати наш штаб. Один батько, якщо, наприклад, говорить, я не згоден, будь ласка, я хочу поїхати і подивитися, моя дитина скаржиться. Тобто це можна організувати от таким чином. Я не знав цього. Але ми... Я ще раз повторю, ми в обов'язковому порядку дивимося заклад, що воно там таке. Якщо дитина скаржиться, ми контактуємо з директором, питаємо, що там, як там. Тому це можливо і так. Якщо батьки, ну якщо це масово, наприклад, скарга, ну такого бути не може, тому що ми не підпишемо договір, якщо ми побачимо, що заклад не готовий. Ми просто не визначимо цього, цей заклад переможцем в тендерних наших пропозиціях. А скажіть, будь ласка, а яку підготовку, ну, зокрема, з техніки безпеки, медалі про виховання ще поговоримо, проходить персонал? От як взагалі ви відбираєте вихователів, там, медичний персонал і так далі для роботи в таборах? Ну, не ми відбираємо, департамент тільки, відбирають власники, заклади тільки. Ага. Тобто цей сьогодні заклад, який буде надавати послуги, є власники, і вони підшукують туди вихователів. Ну, абсолютно вони це роблять прозоро. А якось контролюється цей процес? Є певні критерії? Контролюється тільки, скажімо, власником цих. Власник. Ми не контролюємо підбір. Ми єдине контактуємо, щоб і сьогодні в нас, скажімо, інформував управління, яке говорило про патріотичне виховання молоді, але набір персоналу ми пропонуємо, скажімо, ну, наш департамент, наприклад, охорони здоров'я чи інший може запропонувати там лікаря чи що, якщо є проблеми якісь і звернулися до них. Але підбір цього персоналу все-таки здійснюють власники лагерів, це лежить на них. Вони підбирають і вихователів, і цих так званих вожатих, і абсолютно масовиків і так далі. Тобто контроль за цими, скажімо, людьми лежить на власнику. А скажіть, будь ласка, а ми зараз от безпека, харчування, тут вже зрозуміли, які є механізми контролю. А якщо говорити про виховну роботу, про ті якісь заходи, які будуть для дітей, чому їх там будуть навчати? У нас зараз там якісь сумнівні медитативні техніки з'являються. Ну і багато такого різного. От саме процес виховання і навіть освіти, він же ж теж проводиться в таборах. От як з цим? Ну, безумовно, ми націлюємо на якісь певні теми. Ну, не ми. Управління, знову ж таки, яке веде молоді, яке веде оце патріотичні виховання напрямки, безумовно, воно націлює в цьому напрямку. Але, скажімо, вони ведуть свою виховну роботу, і вона, ми вважаємо, ведеться як такою належним чином. Якщо, знову ж таки, поступають якісь скарги чи інформації, що там от так і едак, то за нами зберігається право виїхати все-таки поспілкуватися з дитиною чи з вихователями, чи таке. Тобто, оскільки ці путівки придбавав департамент соціального захисту населення. От, я роблю виставку. Але от такий масовий контроль, безумовно, що в цьому плані ми не робимо. Тут є важливим моментом те, що якщо батьки дивляться, що щось викликає сумніви, так, або прямо скарги, то це в першу чергу от звертатись до вас. У нас, так, ми в цьому напрямку працюємо, і в обов'язковому порядку, коли ми дітей відправляємо,
батьки, які дітей вручають нам, а ми вже їх здоров'я і життя керівництву закладу, вони мають телефони від нас відповідні, тому що в обов'язковому порядку це і департаменту нашого обласного, і в районах і містах. Це є обов'язковим відповідальної особи, яка направила туди дитину. Тому що відбір дітей здійснюється таким чином і по обласній програмі, і по районі, і по державній. Відбір здійснюється комісією дитини. Тому що, скажімо, дітей на черзі багато, їх треба оздоровити всіх, які звернулися за оздоровленням, когось за обласний бюджет, когось в районний, когось міський, на державний. І є комісії, створені в районах і містах, які відбирають дітей по списку і направляють туди чи в інший заклад. Тобто це здійснюється отак. І в обов'язковому порядку є координати і контакт. А до речі, який у вас контакт з об'єднаними територіальними громадами? Час від часу вони з'являються нові. От у вас нормальний контакт. Сьогодні вони в нас були на нараді, і у них є свої програми. Безумовно, вони мають право і можуть уже за рахунок своїх фінансових потоків передбачати гроші на оздоровлення дітей. До речі, я завжди говорю, що якщо ми, скажімо, в рамках державного бюджету, це є порядок, є закон, так, і ми ніяк далі рухатися не можемо, тільки от таким порядком, то програми, які діють на місцях, в тих же територіальних громадах, вони можуть передбачати більш широке коло, наприклад, оздоровлення дітей. Це їх право, це їх програма, якщо вони мають на це фінансовий ресурс. А от скажіть, будь ласка, ви ж як управління соціального захисту обласне, ви аналогічному управлінню або заступнику, або якомусь керівнику в об'єднаній територіальній громаді, ну, ви не начальник вже, так? Безумовно, так. Да. Вони самостійні. На чому тоді базується ваша комунікація? Чи є досвід, скажімо, в об'єднаних територіальних громадах, тому що там дуже багато нового персоналу, вони проходять певне навчання, але все ж таки, от, ну, чи звертаються вони до вас? Звертаються вони, комунікація через безпосередні наші управління, через нашу вертикаль. Вони звертаються безпосередньо і в наші управління за допомогою, як їм на сьогодні, як передбачити кошти, які дітей і так далі, тому що комунікують з нашими управліннями. А до нас ми їм надаємо, безумовно, таку правову допомогу, консультативну і так далі. Але звертаються, сьогодні ми їх запросили окремі, вони були, сказали, подякували нам за нараду, що ми скоординували дії. Ага. Давайте ще поговоримо про пришкільні табори. Теж тут мова йде, їх називають оздоровчими також, да? Тому що є от такий стереотип, ну що там за оздоровлення на асфальті? От, як, по-перше, скільки у нас пришкільних таборів? Планується, мої колеги з департаменту освіти дали нам таку інформацію, Це більше питання. Я зауважую глядачам, у нас сьогодні ще й департамент освіти мав бути, але так перед ефіром щось у нас не склалося. Тому пані Валентина ще й на це відповість. Так. Планується відкрити 793 табори з денним перебуванням на базі закладів освіти області, яким вони запланували наші колеги охопити понад 74 дітей. Причу 74 в тисячі, я вибачаюсь, да. Найбільшу кількість таборів таких відкриється в місті Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ, Нікополь і в районах Новомосковському, Магдалинівському, Криворізькому, Верхньодніпровському. Ну, от тут як одна із ноу-хау, я теж тішуся з цього, що з 2016 року заклади освіти за підтримки громадської організації «Глобал» беруть участь в всеукраїнському проєкті, метою якого є організація літніх мовних таборів. Да. І в зв'язку з цим 18 педагогічних працівників пройшли тренінги і сьогодні будуть в цих мовних таборах, а їх заплановано десь 44 мовних табори, будуть навчати дітей англійській, французькій, німецькій мові. Тому сьогодні це діє вже з 17-го року і буде і в 18-му. І ці табори теж є на базі пришкільних таборів. І в таборах з денним перебуванням працюватимуть бібліотеки, комп'ютерні класи, абсолютно всі там кружки і так далі. Не думаю, що це, як говорять, що це за відпочинок на
асфальті, але якщо діти, наприклад, задоволені, по-перше, вони спілкуються в такій обстановці відпочивальній, і це на сьогодні є певним, дитина, скажімо, 2-3 неділі в пришкільному, а там, можливо, і на море поїде. Але ж 3 місяці дитині треба десь бути, і батькам треба працювати. Тому я вважаю, що це один із цих наших, скажімо, напрямків відпочинку дітей, і він є на сьогоднішній день нормальний. Ну, до речі, пан Слободенюк, від якого ми слухали питання про безпеку в таборах, зірка Ютубу з Дніпра, от у нього якраз дочка цього року перша йде в пришкільний табір. Вони в табір далеко ще не відправляють, але от в пришкільний. Відпочиває в пришкільному. У нас є можливість все ж таки дослухати вашого колегу з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Там у нього ще є важлива інформація. Ну, давайте послухаємо те, що не. В мае месяце мы должны провести проверку лагерей. Всего по Днепропетровской области насчитывается 20 таких объектов. Проверка только началась, проверено 2 объекта, это в Новомосковском районе Серло-Орловщина. До конца мая будут проверены все остальные объекты. На что мы хотим обратить внимание? Это в первую очередь автоматика, это автоматическая пожарная сигнализация, оповещение людей на случай возникновения непредвиденной ситуации пожара. Это пути эвакуации из корпусов, в которых находятся люди, дети. Это первичные средства пожаротушения, огнетушители. Чтобы эти все вопросы были выполнены. Также электрохозяйство, электрическая проводка, розетки, нагревательные какие-то приборы, чтобы они соответствовали тем нормам, которые имеются. При проверке таких объектов, как детские оздоровительные лагеря, мы обязательно проводим инструктаж с обслуживающим персоналом, рассказываем им о тех вопросах, как действовать на случай возникновения пожара, как пользоваться первичными средствами пожаротушения. То есть проводим инструктаж, где инструктируем людей, с чем надо заниматься. Чтобы было понятно, в прошлом году мы при проверке, после того, как произошла трагедия в Одессе, где погибли дети на пожаре, было распоряжение Кабмина о проверке таких объектов. Мы проверили детские оздоровительные лагеря, и по итогам проверки в 3 объекта были поданы исковые заявления в суд, которые 2 еще идут разбирательство, а по одному объекту иск удовлетворен в нашу пользу. То есть есть решение о полном закрытии эксплуатации такого заведения. Чтобы не произошло это в этом году, в общем-то, наша работа направлена на то, чтобы предупредить и выполнить все до начала оздоровительного сезона. Также еще хотелось сказать, что существует проблема, практически все детские лагеря находятся на территории или вблизи водоемов, водных объектов. К сожалению, на сегодняшний день еще ни одна администрация районная или городская не определила места купания для этих лагерей. А есть грустная статистика. В прошлом году на водоемах области погибло 29 человек, из них 9 детей. То есть достаточно грустная статистика. Поэтому к пляжам существуют тоже определенные требования. Должны быть спасатели, они должны быть оборудованы. Все это во время проверки мы рассказываем. От, пані Валентино, ну тут прозвучала статистика, ну це зрозуміло, що по області. Але от коли шановний пан заговорив про пляжі, то тут, знаєте, виникає питання. От перевіряєте ви табір, пожежна безпека, супер, харчування нормально, колектив готовий, все. Але там в річечці якась паличка, або в довколишньому середовищі, не знаю, десь побудували свиноферму, якої минулого року не було, і щось там. От як перевіряється навколишнє це так, середовище? Сьогодні у нас були на нараді ці відповідні установи, які ведуть перевірку і цього, і говорили про це директорам установ, про обов'язкову перевірку, ну, лабораторії є такі, скажімо, які ведуть ці перевірки. І це буде теж в обов'язковому, якщо вони вже готові і допускають дітей до купання в цьому водоймищі, то в обов'язковому порядку вони мають право залучити до перевірки ці лабораторії, які потім скажуть, чи можливо тут купатися дітям чи ні. Тобто, абсолютно всі служби працюють, і власники закладів і директори закладів повинні контактувати з цими. Вони повинні, вони відповідають за здоров'я і
життя дітей. І вони повинні нехалатно відноситися до цього. Якщо не помиляюсь, у нас таких випадків от ще не було, щоб щось там знаходили якесь. Не було, так, не було. Але сьогодні ми говорили на нараді саме про ці санітарно-епідеміологічні умови. Вже телефонують нам наші глядачі, вони, до речі, і в Фейсбуці нам писали. От пан Едуард Медведєв запитує, можна ли оздоровити ребенка-інваліда 17 років з симптоматичною епілепсією? Я вам скажу, безумовно, в цих закладах, про які сьогодні йшла мова, ні. Тому що це дитина, яка не здатна до самообслуговування. Дітки-інваліди в таких закладах, про які ми сьогодні говоримо, тільки здатні до самообслуговування можуть оздоровлюватися. Це діти, наприклад, сколіоз. Чи там дитина не добачає таким з легким, інвалідність є, але такі ліки він здатний до самообслуговування. Він може оздоровлюватися без батьків. А оця дитина, яка сьогодні до 17 років, це є оздоровчі заклади системи охорони здоров'я. І якщо діти – це ДЦП, церебральний параліч, то це діють програми державні по лінії охорони здоров'я і по лінії соціального захисту населення. Треба звернутися або ж в установу, в департамент охорони здоров'я, або ж департамент соціального захисту населення. По департаменту охорони здоров'я там є, направляють на таке оздоровлення дітей, які є сім'ї малозабезпеченими, а у нас по нашій лінії соціального захисту там трошки, скажімо, не є обов'язковим бути сім'ї малозабезпеченої, мати тільки право, індивідуальна програма реабілітації, так звана ІПР дитини, коли МСЕК видає таку довідку про те, що дитині потребує це, і на підставі цього ми її направляємо. Ну, на сьогодні користується попитом дитяча клініка для дітей ДЦП, реабілітація в місті Трускавець, так звана Козявка. Ну, є схоже запитання, я його озвучу, якщо є що додати. Добре. Олена Рябушенко запитує, чи можливо оздоровити дитину з інвалідністю 8 років, ДЦП самостійно не обслуговується, підгрупа А, разом з мамою? Можливо, знову ж таки, звернутися до Департаменту соціального захисту населення, до нас, на Бережна Перемоги, 26. На маму – ні, на реабілітацію тільки дитини, але мама може там перебувати і якось матері пристосується. На матір гроші з державного бюджету не виділяються, тільки на реабілітацію дитини. Там десь 16 тисяч на певний курс і так далі. Але направляється, вона їде, дитина, безумовно, з матір, тому що вона не здатна до самообслуговування. А скажіть, будь ласка, які у нас, яка робота ведеться стосовно переселенців? Тут я навіть, ну, давайте я це загальне питання сформулюю, а потім у нас ще буде підпитання. Так, я хотіла сказати, що в цьому році, в квітні місяці, доповнили перелік дітей пільгових категорій. І одним із доповнень це було, що користуються правом за рахунок державних коштів безкоштовного такого оздоровлення. І діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, там ми, скажімо, оздоровлювали дітей тільки сиріт або ж позбавлених батьківського, які виховуються. Але ж там є і свої діти, скажімо, які сьогодні є біологічні їхні батьки. То сьогодні будуть право і в оцих таких своїх дітей. Вони разом з дітьми, які в ДБСД, сироти чи позбавлені батьківського, теж мають право оздоровлюватися. І діти переселенців, вони давно це вже внесли, ще в 15-му році ці зміни, ми їх давно оздоровлюємо дітей. Діти, які проживають на території області, зареєстровані як переселенці, мають відповідні довідки, вони абсолютно користуються тим же правом, як і всі інші, як пільгова категорія дітей. Тобто, знову ж таки, за обласний бюджет безкоштовно, за державний це вони мають, батьки сплачують тільки 20%. А 80 – держава. Але перебувають точно так, звертаються в установу соціального захисту населення. Тобто є у нас такі приклади, абсолютно. Да? Так, ми оздоровлюємо і завжди надаємо перевагу, скажімо, літом ми стараємося все-таки більше дітей воїнів АТО, більше дітей сімей загиблих, більше дітей переселенців. Безумовно, ці діти мають абсолютно ті ж права, як і діти інших пільгових категорій. Слухайте, пані Валентина, я розумію, що ну, багато таборів, багато програм, але хочеться зрозуміти, от, ну, коли безкоштовно, це для батьків це зрозуміло, що безкоштовно, але який у нас от на цей сезон порядок цифр, ну, от якщо, скажімо, за путівку
не пільгову, а так повністю. Ну, скажу вам так, це десь в середньому путівка, в залежності від того, який табір. Вибачте, я тут переб'ю, на цьому місці я зобов'язаний сказати, що ви можете слухати нас на хвилі українського радіо Дніпро FM. Слухайте, продовжуйте, пані Валентина. В залежності від того, в таборі в кожному, але в середньому це 3,5, 4, 18 днів не менше оздоровча кампанія. Ну, якщо брати державну програму «Молода гвардія» і «Артек», то там коштує путівка 8 тисяч. Ну, знову ж таки, вона безкоштовна для дитини, ті, що я говорила, це безплатно, просто вартість її така. Це оплачує державний бюджет. Тому різні цифри, різні суми, але це в тому випадку, якщо це середня вартість путівка, вона все одно обраховується і закладена, скажімо, в плани оздоровчого закладу. А скажіть, будь ласка, от у нас в минулі роки було таке, що там діти за кордоном оздоровились, там хорватські футболісти нам допомагали. Були, да? Я розумію, що це вже і не по лінії вашого управління, це вже і міжнародні проекти, але тим не менш. Я так думаю, ви берете в цьому участі. У нас цього року проєкти ви знаєте, намічаються по лінії нашого скажімо, зовнішньої нашої зв'язків. І, скажімо, от в основному це стосується дітей сімей загиблих. Діти виїжджали в минулому році і в Німеччину на оздоровлення, і в Америку, в Хорватію позаминулі роки. Тобто є такі програми і державні, як вони нам з Міністерства соціальної політики, або ж це по лінії і волонтерів, і інших громадських організацій, закордонних і так далі. Але діти користуються і таким правом. Тільки організовує це, безумовно, інша установа. Ну, це такі, це проекти, проекти індивідуальні, скажімо так. Вони з року рік не повторюються. Ми, коли підводимо підсумки, скажімо, цієї оздоровчої кампанії, то ми бачимо, що діти за кордоном у нас відпочивали. Слухайте, я хотів ще вас запитати про порядок цифр. 75 мільйонів гривень на цього року, там майже 30 з обласного бюджету. А якщо порівнювати з попередніми роками, от у нас кошти на оздоровлення збільшуються? Збільшується, безумовно. В цьому році вже ми, це було 75, вже в нас близько 100 мільйонів ми ж собираємо кожний. Воно, як починається оздоровча кампанія, так і збільшується кількість уже. Це оперативна, ще не остаточні цифри. Оперативна цифра 75, уже 95 мільйонів. Ага. Вже на сьогодні 95, і в порівнянні з минулим роком вона збільшилася вже на 5 мільйонів. Але на 1 червня, День захисту дітей, ми її матимемо ще більшою, тому що залучаються кошти, і вони постійно збільшуються. Тому що, скажімо, починає працювати штаби, оздоровча оця вся програма і так далі. І ці кошти все время за рахунок інших джерел. Поступають. А скажіть, будь ласка, от ви починаєте, ну, скажімо так, бюджетний рік. З чого, з яких критерій ви виходите, коли плануєте свою роботу? От, нам на цей рік потрібно така-то кількість путівок. Це от від загальної кількості дітей, чи від дітей пільгових категорій, чи від дітей з інвалідністю? Є якась методика, як ви це обраховуєте? Є методика, отож я і говорила, для того, щоб батьки заздалегідь, щоб ми всі факти очистили, щоб вони вже зверталися в січні, і ми мали вже по факту більше закладати. Але планування йде, безумовно, не від загальної кількості дітей, яких в нас на сьогодні 305 тисяч, а ми плануємо, щоб це від загальної не менше 60% були. І пришкільні табори департамент освіти собі планує, скажімо, за рахунок, як воно не менше, чим в минулому році, але з урахуванням того, що і вартість же ж харчування виростає і так далі. От. А ми виходимо з пільгових категорій наших, щоб теж не менше, допустимо, 60%. Але завжди в нас виходить, на кінець оздоровчої кампанії дітей ми більше оздоровлюємо. Тому що це плани такі в нас. Ну, плануємо, безумовно, виходимо з кількісної поки що кількості дітей. Я вже вас почав про це запитувати. Хочеться все ж таки зрозуміти. У нас є от табори, в які хочуть всі? Або табори, ну, зразкові, я не знаю, як це назвати. Да. Ну, на рівні області це Перлина Придніпров'я. Він обласний заклад, фінансується за рахунок обласного бюджету, і туди абсолютно всі кошти і на пожежну безпеку, і так далі. Перлину полюбляють у нас і батьки, і діти, і туди залюбки їдуть. І там практично ми вже сьогодні звучало, що ми оздоровили
1220 дітей, і в Перлині ми вже 800 дітей оздоровили. І 420 дітей – це артек і молода гвардія. Тобто 200 дітей – це одномоментно на один партію, як ми кажемо, оздоровлюється дітей. Туди залюбки і за охотою їдуть, хороший заклад. Їдуть залюбки і в артек, який сьогодні в Києві, і в молоду гвардію. Нормально, ми організовуємо, у нас є супроводжуючі дітей, ми туди організовано веземо. Це практично в одну партію, у нас 75 дітей виїжджає в молоду гвардію, і десь близько 60 дітей в одну партію ми веземо в Київ. У нас є супроводжуючі особи з лікарями, все, волонтери, які доставлять дитину, здадуть заклад, а потім приїдуть і заберуть. Наші діти самостійно не їдуть з батьками. В 60 батьків повезли дітей в Київ. Це все робиться організовано. Придбаваються квитки. Абсолютно все це організовують у нас люди, які сьогодні ми заключили з ними договори. Слухайте, якщо у нас є табори кращі, то певно є і гірші табори. От як ви мотивуєте керівництво цих таборів? Чи просто от у них, вони як є, існують, і вартість же ж путівок там, мабуть, менша, хтось там в них їздить. Мотивація, по-перше, таборіці проходять атестацію. Так. І в минулому році в нас 6 таборів, із 20 пройшли атестацію. Раз в 5 років вони проводять цю атестацію. В серпні місяці в нас є на рівні області, розпорядження голови обласної державної адміністрації, створена атестаційна комісія з 5 чоловік, пожежники, там оці всі відповідальні особи, і ми їх перш ніж протестувати і винести на комісію, виїжджаємо, дивимося в кінці вже оздоровчої кампанії. І надаємо їм чи першу, чи другу, чи вищу. На сьогоднішній день практично в нас вищої категорії немає. Є перша і друга категорія. І оцим, я думаю, що мотивація ще й буде зараз про той реєстр, що я говорила. Сьогодні вже на рівні держави розкручується питання про створення реєстру дитячих оздоровчих закладів. Оці заклади 20, які є, вони будуть включені в державний реєстр. Так. І, можливо, тоді, зараз там і єдиний електронна підпис, і все треба від них. Сьогодні ми їм розказували, що треба для того, щоб ми вже їх вносили в цей реєстр. То я думаю, що, можливо, на перспективу ці табори і будуть заохочуватися, і, можливо, і з державного бюджету вони отримуватимуть якісь кошти саме в оздоровчий період. Тому що нам би не хотілося втратити з оцих 20, щоб якийсь заклад не відкрився. Не з причини, що він не готовий в зв'язку з пожежною безпекою, неналежною, а з якихось причин, що не набрав там дітей чи щось таке, або ж не зміг організувати. Тому для збереження мережі оздоровчих закладів треба цей реєстр і треба тоді, мабуть, буде якась мотивація. Просто змотивувати ми не маємо права з обласного бюджету вкладати. Ми маємо право тільки на Перлину, Придніпров'я, тому що вона на обласному бюджеті. А всі інші, вони ж фінансуються за рахунок власників підприємств чи так далі. То мотивація звідти повинна бути. А було таке, за останні, скажімо, роки, виходячи з вашого досвіду, що ви минулого року приїхали в табір, відповідає стандартам, але, таке. А приїхали цього року, з'явилося щось новеньке, щось побудували, добудували. Були в нас заклади дуже хороші, ДМЗ, і в Кривому Розі є, які підприємствами, є дуже хороші заклади. І були такі, що покращили свою роботу, але були і що погіршили. Отак навіть? Були. То ми не надавали можливість їм відкритися, приїжджали там через тиждень ще раз, давали можливість там покрасити, робити оце все. Зауваження висловлювали їм, і вони виправляли їх, і потім тільки через тиждень ми приїжджали, ще раз перевіряли, і тоді давали їм дозвіл на відкриття закладу. Слухайте, а я ж так рахую собі, для власника от такий заклад, умовно називаємо його дитячий табір, тому що є знову таке різні категорії, він же не є прибутковим, неможливо, щоб він окупив себе там за сезон. Тобто це вкладення? Вкладення саме підприємств, так. Ті, які, я ж чому і говорю, ті, які не можуть, скажімо, набрати певну кількість дітей за рахунок тих путівок, які він переможе там в тендері, допустимо, і йому
міська рада виплати гроші, але є, що набирають дітей, їх просять все-таки направляти. Ми вживаємо теж заходи. Ми організаційно, якщо бачимо, що заклад не набере певну кількість дітей, не відкриється, ми допомагаємо якось, виходимо на голів і так далі. Тобто йде процес. Добре. Для вас запитаю. У вас є от якийсь критерій, можливо, навіть ідеал дитячого табору, і чи бачили ви його такий в житті? Ну, рахуючи, що у вас досвід, ви бачили багато таборів, да? Ну, по-перше, дитячими таборами я як заступник займаюся третій рік. До 16-го року ці питання були в повноваженнях управління сім'ї, молоді та спорту. Не в нас, це ми забрали їх тільки третій рік. Але, от як на мій, то я говорила, це Перлина, безумовно, хороший у нас заклад. Потім ДМЗ, це як власник є в Кам'янському. Хороший заклад зараз і цей, що в Києві, Артек, який в зв'язку з цими подіями перенесено, прекрасний заклад Артек. Ну, скажу, непоганий заклад «Молода гвардія», просто там трошки вже, скажімо, база інша, тому що він же ж вже існує там з якихось там років. От. А так, є заклади, які дійсно нормальні. Хороший чому? Хороший тому, що ну, так, по-багатому там і все є. Чи, можливо, ще є в цьому закладі? Ну, ні, от що, безумовно, так. Там є і ті заходи, які проводяться з дітьми. Тому що цікаві всякі, скажімо, організовують оці турніри дітям. Діти проводять там міжнародні, у нас же проводяться і фестивалі. Наприклад, от літом, чим вони цікаві? Адже літом виїжджають в ці заклади, в «Молоду гвардію», в «Артек». Діти, танцювальні колективи, переможці, які на фестиваль, до речі, це дуже гарно, тому що це ж проводиться певний якийсь фестиваль, він є там державний і так далі. Це цікаво, тому що діти там відпочивають дуже достойно. Ну, я сам свого часу відпочивав. Пам'ятаю, як це буває. Да, справді цікаво. Дякую вам, пані Валентино, за змістовну розмову. Я думаю, багато корисно наші глядачі сьогодні дізналися. Шановні, власне, ще не пізно. Хоча краще, звісно, це раніше робити, але все ж таки ще не пізно організувати відпочинок для своєї дитини. Користайтесь цією можливістю в органи соціального захисту. Будь ласка, звертайтесь. На все добре, побачимось, будьте здорові. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Маєш організаторські та управлінські здібності? Мрієш змінювати сучасне телебачення і радіо?